Добрий вечір. Вітаю вас. Місяць сходить, як і раніше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети, у Дніпра питаю. Де то наші діти ділись, де вони гуляють? Де то наші діти ділись, де вони гуляють? Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Тільки ворог, що сміється, зміється лютий враже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Розкаже, що ж діялось в світі, чия правда, чия кривда, і чиї ж ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде люде, наша слава, слава України. Онде наша слава, слава України. Це була пісня на вірш Тараса Шевченка, ну, 200-ліття, якого ми цей рік відзначаємо. Це одна з моїх перших пісень, просто я її заспівав, бо дійсно так вирішив піти по якійсь такій хронології, але приблизно. Останніми роками я щось так не дуже пісні пишу, тому і мало виступаю. А в плані того, що ну, от питають, чи є пісні там на якісь сьогоднішні теми, ну вони є, але вони написані там 10 років тому, 20 років тому. Так виходить, що теми чомусь у нас не міняються. І, ну, як кажуть, в Україні є два сценарії подій. Найгірший і непередбачуваний. От, ну, якось так воно все по колу крутиться. Теж кінця 80-х років пісня «Катарсис». У мене серце болить, у мене серце щемить, щось так довго триває безрадісна мить. Україна моя, моя земля свята, чисте поле, як траурна чорна фата. Чом ти плачеш, скажи, винуватця вкажи, крають серденько знов яничарські ножі, чи то діти недолюдки. Душі в ярмі над знеславленим щастям сміються дурні. Та й на тисячу верст, та й на тисячу миль пролітає заклятий чорнобильський пил. В наші очі сліпі, та зіниці в ропі, та на себе ж хоч гляньте, винниці раби. Та сахніться того, та жахніться того, як зреклись запопадливо щастя свого, що й помішицький тон
цей зневажливий сміх, навіть слово зміг вибити з рук нетримких. Що й поміщицький тон, цей зневажливий сміх, навіть слово зміг вибити з рук нетримких. Та як впало воно, мов останній острог, і Чорнобилем плакав всевидячий Бог, і отими слізьми його праведний гнів заливав сірий гній рукотворних морів, заливав чорну гідь наших підлих сердець, в котрих жадоба совість звела на нівець, в котрих Бога нема і пророка вже несть, котрим сало миліше за волю і честь, в котрих Бога нема і пророка вже несть, котрим сало миліше за волю і честь. У мене серце болить, у мене серце щемить, навіки простяглася безрадісна мить. Україно моя, моя земля свята, чисте поле, як траурна чорна фата, десь за обрієм жевріє, сонце стає. Хоч би знов не зайшло, плаче серце моє, якось буде, підморгує сивий курган, і над ним, як ікона, стає отаман. Якось буде, і знов Україна летить, в котрий раз через хмари у сонячну мить. Ну, так сталося, що спочатку цей концерт задумувався десь наприкінці осені. 30 листопада, так. А що таке 30 листопада? Ну, а що таке 30 листопада, ми знаємо. Ну, от пісня приблизно про це, але написана в 90-му році. Радісна блакить, і шукають не забави, а себе йдуть класти на граніт. Це ж твої сини, наче дзвони на площі, дзвонять у граніт, наче в серце твоє. Це ж твої сині, дощ і вітер полоще, кращих з тих, що є, найкращі. Тобі завжди було краще, як воно від маківочки спить. Хай пропаще, непутяще, спить, зато й на площі не спішить. Дядьку, дядьку, з ким ти будеш, як всі сили неміч унесе. Хто ж захоче приголубить, хто ж до вуст водиці піднесе. Це ж твої сини, наче дзвони на площі, дзвонять у граніт, наче в серце твоє. Це ж твої сини, дощ і вітер полоще, кращих з тих, що є, найкращих.
найкращих, що є. Це ж твоїх синів дощ і вітер полоща, кращих з тих, що є, найкращих. Ще одна пісня 91-го року. Ми давно вже не мали держави і геть чисто забули той смак, що в бою за вітчизну кривавим проступає на спраглих губах. Ми той смак не змогли повернути в лютих битвах за інших владик, а його між чужинців не чути. Він забувся, він з пам'яті зник. Гей, козацька доля на коні, а козацька воля при мені, а козацький посміх у шаблях, якщо мати досі у сльозах. При мечах в три кольчуги закути нас дрімав із прадавніх давен, непокликаний нами забутий домінантний державницький ген. Але ми в тій криниці плювали і, втопивши свій край у вогні, в яничарському кодлі співали на руїнах козацькі пісні. Гей, козацька доля на коні, а козацька воля при мені, а козацький посміх у шаблях, як шамати досі у сльозах. А для смаку ж багато не треба, лиш одну з яничарських атак зупини, і в повазі до себе ти знайдеш той загублений смак. За тобою ставатимуть люди в легіонах сталево міцних, і герої без сумніву будуть, головне лиш не зрадити їх. Гей, козацька доля на коні, а козацька доля при мені, а козацький посміх у шаблях, якщо мати досі у сльозах, якщо мати досі у сльозах. Було написано тоді десь в 80-х, 90-х багато пісень на козацьку тему. От одна із них – балада про веселого та хитрого козака Грицька. Як скажений по степах швидкий та хитрий козак Грицько, а коник носом заурав у бур'янах, заіржав їжа бадала цицьки, а коник носом заурав у бур'янах, заіржав їжа бадала цицьки. Грицько буйним носом у бур'ян почув
слухав усі свої болячки. До ранку треба хоч ти стрель у вражий стан, а йти ж як до Києва рачки. До ранку треба хоч ти стрель у вражий стан, а йти ж як до Києва рачки. Вовки лисиці завивали у ярах, звіряча тічка жирувала, іначе свічка, гостра шабля у руках, при світлі місяця палала. Іначе свічка, гостра шабля у руках, при світлі місяця палала. Він прийде у ворожий табір понад став, вражині вклониться він низько. Та й збреше, збреше, як лукавий не брехав, і в пастку піде враже військо. Та й збреше, збреше, як лукавий не брехав, і в пастку піде враже військо. А після бою в люту смерть жахлива був, ось паля знизу в серце суне. Вам вороги його ні за що не збагнув, він вам всміхнеться й в очі плюне. Вам вороги його ні за що не збагнув, він вам всміхнеться й в очі плюне. Якби ж ніхто не йшов за тебе в смертний герць, тобі б украйно не вціліти. Летів і дибав на карачках в люту смерть той, хто найбільше мусив жити. Летів і дибав на карачках в люту смерть той, хто найбільше мусив жити. Одна тема така історична, ще глибше туди в віки, на тему про давній Київ, про Київську Русь. От пісня про Данила Галицького. Першим полі зустріне, знає
хатині дзвони задзвонили. Першим бій веде дружину Ясен князь Данило. Тихий гомін між полками, погляди орлині, і пливуть над чоломами хоругви левині. Не судилась перемога, лиш криваві рани. Болем вислана дорога, лихом заквічана. Але доленька князівська все перемагала. Вже й корона королівська сивину вінчала. Слава тобі, Ясен княже, лицарю наш гордий. Першим шов ти зупиняти Батиєві горди. Не хилилась голіванька, коли всі скорились, попадали хорогвоньки, а твоя лишила слава королю і князю вічна буде слава. Підіймався Росичем, зльотіле лечим, розправляла свої плечі. Ти наша матінко Київська Русь, ти наша матінко Київська Русь, ти наша матінко Київська Русь, ти наша матінко Київська Русь. І скелі долались, хаші відступали, в небеса роздали, Київко, Ростені, Галич. Матінко Київська Русь, ти наша матінко Київська Русь, ти наша матінко Київська Русь, ти наша матінко Київська Русь. І полки поганські, орби дуба сурманські, розбились об тебе, бо вросла корінням небо. Ти наша матінко Київська Русь, ти наша матінко Київська Русь, ти наша матінко Київська Русь, ти наша матінко Київська Русь. Тільки в тебе дзвіниці до неба, в твоїх дзвонах ясне небо тоне, завжди з нами твої давні храми. Ти наша матінко Київська Русь, ти наша матінко Київська Русь, ти наша матінко Київська Русь, ти наша матінко. Thank you.
старость. Ну, тепер поговоримо про традиційне кобзарство. От тут уже рушниця, знаєте, як про індійські фільми кажуть, якщо в індійському фільмі на стіні висить рушниця, значить в кінці фільму вона буде співати і танцювати. Цей інструмент називається Вересаївська кобза. Зроблений він Миколою Будником, панмайстром Київського кобзарського цеху в 94-му році, так що якраз 20 років приблизно йому вже. Ну, я після, скажімо так, після авторської пісні, після рок-групи, після джазових фестивалів почав вивчати цей інструмент, тому він для мене якось зовсім інакше зазвучав, і тільки потім я вже прийшов до традиції, тобто не від традиції я до нього йшов, а до традиції приходив поступово. У мене свій був шлях до розуміння цього. Ну, от я трошки попоказую, що він може. Сину, але найкраще все ж таки на ньому грати традицію. І от розуміння традиції приходить трошечки пізніше. Сучасній людині достатньо важко зрозуміти традицію. Той час, коли не було аудіовізуальних засобів, коли пісню можна було або проспівати, або попросити когось проспівати. От, ну, іноді за гроші. От з цього ж і жили кобзарі. Ну, відомо, що в Києві було Магдебурзьке право, були цехіри місників, як і в багатьох тодішніх містах України. І був кобзарський цех і музикійський цех. Тобто були і кобзарі, і лютністи, торбаністи, і виконавці на цитрі. Це були такі музиканти, в котрих був різний репертуар, але основа його була, ви знаєте, багато в чому релігійна, тому що ну, у нас це якось забулося, а в давні часи народ достатньо релігійний був. І просто хтось, ну,
Україна була якраз мультиконфесійною країною, хоча переважало, звичайно, православ'я. Але було і, скажімо, греко-католицька віра була, і римо-католицька віра. Ну, в принципі, всі якось уживалися. От, але щодо кобзарів українських, то вони співали якраз православні псальми. Походження цих псальмів достатньо давнє. Коли я одну з них заспівав грецькому такому виконавцю відомому Стефану Мікусу, то він сказав, це грецька мелодія. От коли цю ж саму мелодію почули два іспанських священника, вони почули мені фламенко. У всякому разі, це достатньо древній такий зразок середземноморської такої музичної культури. Можливо, дійсно, до нас це прийшло з Візантії, від з Афону, там, я не знаю, з тих країв. У всякому разі, кобзарі казали, що вони тих давніх псальмів не видумували, що вони були завжди. Ну, ось одна з них записана лисинком від Остапа Вересая, видатного кобзаря, якого описував якраз Лисенко Русов, з яким дружив Шевченко. Всім вам головам слухавшим, віднині на здоров'я, на щастя, на многі благі літа. Це така примовка традиційна, от після псальми кобзаря була. Ну, щодо історичних пісень і дум, їх якраз в репертуарі кобзарів було достатньо мало. І їх
вишукували, там Леся Українка навіть давала там і Климент Квітка такі значить, нотатки для тих, хто буде записувати, ну, на фонографа Едісона, що тільки псальмів не пишіть, їх і так багато. От. А от якраз і так сталося, що псальми і були втрачені. Хоча їх був основна частина репертуару. Ну, Леся Українка і Климент Квітка, її чоловік, відомий фольклорист, вони одержали з Америки від інженера-українця, який працював на трансамериканській магістралі на будівництві, 5 чи 7 фонографів Едісона. Це тоді було, ну, все одно, що я не знаю, зараз цифрова студія в повному обсязі, я не знаю, а по ціні так ще дорожче. Зараз цифрову студію можна там за пару тисяч гривень собі зробити, а тоді це було страшно дорого, і взагалі писати звук – це було щось неймовірне. І от перше, що писали, це писали Кобзарів. Десь років 8, мабуть, тому бібліотека Конгресу США, вона збирає такі речі, оці перші записи на валиках Едісона, вони відновили, і в тому числі оці записи, які робила Леся Українка і Климент Квітка, і була презентація в Києві, ми почули ці всі голоси початку 20-го сторіччя. От, історичні пісні. Ну, от у мене є в репертуарі одна історична пісня. Слід сказати, що Остап Вересай – це Чернігівщина. От, а по музичному ладу все одно, що Гуцульщина. Та сама гамма. Дуже цікаво. От, і Лисенко її описував як український варіант лідійського ладу. От. А ще одна пісня записана на Чернігівщині, вона кубанська. Ну, Чернігівщина, Полтавщина мали в 19-18 століттях зв'язок з Кубаню, і там було дуже багато кубанських пісень. І от від чернігівського кобзаря Ігоря Рачка була записана пісня, дуже популярна на Кубані, це «Дума про руйнування Січі». Пан Кошовий з писаря.
посаджеш нас, люде, як станемо на гряниці попрежньому буде. Ой, станемо на гряниці, та й скажем цариці, віддай землі вража бабо. Добрий край веселий назад отдавала. Одна хмара залиману, а друга я з поля зажурилась. Україна традиція. Ясно, що познайомившись з традицією, не міг би написати щось своє. Ось вам псальма. Це псалом 111 з Біблії, заримований і покладений на музику. Блажен той муж. Блажен той муж, що Господа боїться, насіння його сильне на землі, рід безневинний поблагословиться, достатком дом їх з хлібом на столі, і його правда буде з ним віками. Праведному є ласкавий сам він добрими руками, братам позичить і в убогим подає. Блажен той муж, що заповіді любить, зміцнила правда усиділа його, він не схибнеться, він весь вік пробуде у світлі праведнім образу свого. Лихая думка серце обминає, на Бога ж купування всіх зміцнить, а Бог нещастям ворогів карає, а він це бачить і Господа славить. Блажен той муж, що Господа боїться і в щедрості убогим подає, наче криця, і сила його сонцем повстає, вогні вітане, заздрісник не Бога, зубовний скрежет і жаль в його очах. Блажен той муж, що убоїться Бога, без
бажна шкідь розтане, як свіча. Блажен той муж, що убоїться Бога, безбажна шкідь розтане, як свіча. Написано в 97-му, десь, чи 98-му році, про славу і багатство. Слава і багатство, суєта і тлін, вічне є же братство ситих перед злим. Дайте, не минайте, гордість не топчіть, забирайте, золото лишіть. Попущенням Божим усесвітнє зло нас випробувало завжди, як могло. Убогий посміється, горе не біда, ситий содрогнеться і запобіга. Зіб'ється твердий, як кришталь. Убогий царство Боже, весь його чертог, гордим же вельможам противиться Бог. В пекло шлях, як поле, в рай стезя вузька, не пропхнеш ні слова, ні мідяка. По сріблу і злату пекло в шлях лежить, в рай єдина плата золото душі. Слава і багатство, суєта і тлін, вічне є же братство ситих перед злим. Так, віртуально, скажімо, перше відділення закінчить.